Подібна техніка стане в нагоді на деокупованих територіях. Там тривають роботи із розмінування. Долучаються до них і запорізькі піротехніки. Наразі працюють разом із колегами у населених пунктах Херсонщини. Як надзвичайники розчищають території, дивіться далі. Це безпечні залишки від ракет та реактивних систем запалового вогню «Ураган» та «Смерч». На цих звалищах зібрана лише невелика частина того, чим окупанти б'ють по мирних містах та селах на Запоріжжі. Для обстрілів росіяни застосовують усе, що мають – від різнокаліберної артилерії до ракет та авіабомб. Рятувальникам доводиться знешкоджувати ворожі боєприпаси. Знешкоджених боєприпасів рахуємо вже в тисячах, тому що буває, виїзда бувають різні. Якщо це системи залпового вогню, то це можуть бути за один виїзд, може бути і 100-200 касетних елементів. Касети мають саме ліквідатор, будь-який момент може спрацювати. Як показує практика, що нерозірвані снаряди або боєприпаси можуть трохи пізніше детонувати саме по собі. Працюють рятувальники на Запоріжжі ретельно і дуже оперативно, оскільки прилетіти може будь-якої миті. На жоден виклик піротехніки не виїжджають без спорядження та аптечки. Завжди турнікет один, завжди турнікет другої аптечки та на вимогу третій турнікет, він потрібен. По змозі ми також його надягаємо на штани. У команді піротехніків Артур Зазуля лише 2 роки. Раніше працював керівником відділу продажів в автосалоні. Я зрозумів для себе, що не може бути осторонь, і знаючи те, що я маю певний хист, певне знання інженерного напрямку, я зрозумів, що саме ця професія – це та професія, з якою я справлюся. Запорізькі піротехніки працюють і на деокупованих територіях, зокрема, допомагають розміновувати Харківщину та визволену частину Херсонщини. Там робота кардинально відрізняється. Там багато протипіхотних, протитанкових мін, розтяжок, тобто там, де були російські війська, там багато сюрпризів. В Херсонській області було найбільше розтяжок, там дистанційного мінування не дуже багато. А в Харківській області там майже вся деокупована територія закидана мінами. Пелюстками. Всі ми знаємо, з ким маємо справу. Це підступна і цинічна армія, якщо можна так назвати. І кожен крок несе якусь небезпеку. Це пастки. Ну, там по максимуму всюди пастки. На цих кадрах рятувальники розчищують від ворожих боєприпасів території Херсонщини, перевіряють крок за кроком. Проходимо від 50 метрів полосу шириною приблизно 8 метрів до 150 метрів, бо наразі працюємо у лісосмузі. Потрібно дуже обережно обстежувати кожне дерево. Мінують все, мінують і приватні будинки, і городи, і подвір'я житлових будинків. Де є можливість, піротехніки використовують техніку та дистанційне розмінування. Інколи виявляють ворожі пастки у непередбачуваних місцях. Стояла пара взуття, а під одним черевиком була граната осколкова F1. А це кадри з іншого населеного пункту Херсонщини. Тут рятувальники виявили та знешкодили авіабомбу вагою у 1,5 тонни. На жаль, таких боєприпасів поблизу цього села і в межах даного села є ще досить багато і роботи тривають. І якщо ви можете побачити ззаді будинки за мною, це практично все залишилося з цього села. І таких населених пунктів на території Херсонської області надзвичайно багато, і вони всі поміновані. За даними уряду, близько 30% українських земель потенційно забруднені боєприпасами, і Запорізьку область експерти називають однією із найбільш замінованих. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».